Це майже фантастична історія людського співчуття. Одеський зоопарк мав у планах будівництва нового просторого лев'ятника для 4 своїх левів. Та почалася війна, і проєкт довелося заморозити. Натомість звіринець прийняв до себе біженців. Пару білих левів, чий дім у харківському екопарку розбомбили рашисти. Польоти біля кліток зі львами. На щастя, бачу, що леви в клітці. Такими леви-переселенці були в квітні. Після 17 годин дороги – подряпані, втомлені, знервовані. Поступово хижаки адаптувались. Від місцевих доглядачів отримали нові імена – Муфаса та Нала. Історію цієї левиної родини одесити прийняли близько до серця. І одного дня сталося диво. Прийшла в зоопарк жінка, яка сказала, що у мене є будівельна фірма, і я хочу подарити зоопарку лев'ятник. От вона так от її тронула ця історія з цими львами. За 3 місяці був построєний такий от великолепний лев'ятник. Поки зводили вольєр, Муфаса та Нала квартирували у тигрятнику. Аж нарешті зайшли у свій новий дім. Як хазяєва. Тобто лев моментально, спокійно обійшов територію, поставив везде метки, помітив все, що мог. Обтер щекою всі рішотки, які змог. Тобто от все. Це моє, моя територія, мій дім, ми тут живемо. Щоправда, у новій квартирі в харківських левів є сусіди з місцевих. Переселили до нового вольєру, до окремої його частини і 2 молодих одеських левів. Зараз вони ховаються у внутрішніх покоях і поки що вони не дуже товаришують зі своїми сусідами-харків'янами. Поки леви звикають одне до одного та обживають вольєр. Простори з теплими зимовими апартаментами і, головне, затінком. Під час будівництва вдалося зберегти всі дерева на території лев'ятника. Їх захистили від хижих кішок, адже молоді леви можуть втечу запланувати. А юбки ці для того, щоб, якщо у льва возникне бажання, ну, у взрослого вряд ли, а от у молодих возникне бажання полізти повыше, то щоб це бажання було несколько ограничено. І навіть от наші 2 молодих самця, які попали сюди, вони оказались дуже пригучими на свободній території. І був момент, коли у нас навіть слегка, как бы, возникло легке напряження, але конструкція себе оправдала, все було благополучно. Команда Одеського зоопарку усвідомлює, Муфаса та Нала колись, але повернуться додому. Ці 2 білих льва – це не наші животні, це животні фірми екопарка. Вони їх заберуть, коли відновлять свій зоопарк. І тоді цей великий лев'ятник буде вже в розпорядженні всіх наших львів. Тут можна створити вже прайд. Гості зоопарку такій перспективі не зраділи і заздалегідь почали вмовляти харківських левів залишитися. Тому що їм в Одесі дуже добре. У нас тепло, уютно, новий зоопарк. Оставайся у нас, ми тебе не віддамо. Киска. Ні, вона вже не хоче в Харків. Вона у нас буде. Одеситка, корінна. Леви не відповіли, але залишати новий зручний дім поки що точно не збираються. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».